було якось реалізувати. Скажи чесно, будете дотримуватися умов карантину? Я скажу вам так, це проблема більш для літніх людей. Ми це всі знаємо, тобто люди, які, може, навіть і хворі на коронавірус, молоді, вони переносять це навіть безсимптомно. Тому я скажу чесно, що я не сильно себе не збираюсь чимось обмежувати. Як перевіряли вас під час?